2018 рік для спортивної спільноти запам'ятався надовго, так? І наші спортсмени знову нас радують своїми досягненнями. За рейтингом Міністерства молоді та спорту України Сумщина у 2018 році посіла перше місце з олімпійських видів спорту. Так само лідирує із неолімпійських видів. Прокоментуйте, будь ласка, про ці досягнення. Так, дійсно, за підсумками рейтингу спорту вищих досягнень, які підраховує Міністерство молоді та спорту України, Сумська область посіла перше місце з олімпійських видів спорту в своїй категорії областей. Для нас це було навіть для самих дійсно несподіванкою, оскільки у нас останнє таке високе місце було у 2004 році. Тобто ми повертаємося на передові позиції. Так же само із неолімпійських видів спорту ми посіли перше місце, чим також пишаємося, проте тут тенденція у нас більше стала, вона вже продовжується багато років поспіль. А загалом спортсменами Сумщини у 2018 році було завойовано 984 медалі, в тому числі 345 золотих, 301 срібна та 338 бронзових нагород на 134 всеукраїнських та 41 міжнародному змаганнях. Для порівняння, щоб розуміти тенденцію, у 2017 році було завойовано 826 медалей. Яким видам спорту саме зараз приділяється увага найбільше? Не можна сказати, що види спорту можуть бути одне краще, одне гірше, що потрібно приділяти увагу одним видам більше, іншим менше. Такого немає. У нас є певна система розподілу фінансування між видами спорту. Це передбачає рівний розподіл відповідно до результатів, які вид спорту отримав за попередній період. От відповідно на 2019 рік ми виділяли фінансування в обсягах, які були зароблені очки спорту вищих досягнень, про які ми говорили перед цим. Вони нараховуються по кожному виду спорту окремо за результатами кожній області. І ми відповідно до цих очок потім надаємо фінансування кожному виду. Наскільки зараз фінансується саме ця галузь? Чи збільшилось фінансування з обласного бюджету? З обласного бюджету, відповідно до рішень сесії про обласний бюджет на 2018 та 2019 роки, дійсно зберігається тенденція значного підвищення фінансування на проведення навчально-тренувальних зборів, обласних змагань і забезпечення участі у всеукраїнських заходах. Щоб розуміти тенденцію, скажу так, що в 2018 році на неолімпійські види спорту було виділено 2,7 мільйони гривень. І в 2019 році у нас фінансування цих видів спорту склало 3,7 мільйонів гривень, тобто підвищення на мільйон гривень відповідно по неолімпійським видам спорту. По олімпійським видам спорту підвищення більш значне є, оскільки в минулому році було виділено 8,4 мільйона гривень на проведення даних заходів з олімпійських видів спорту. В цьому році виділено 12,3 мільйонів гривень на проведення заходів з олімпійського виду спорту. А взагалі, от якщо згадати минулий рік, чим він запам'ятався? Запам'яталося найбільше те, що дійсно від Сумщини 6 спортсменів потрапили до складу національної збірної, яка представляла нашу країну на 23-х Олімпійських іграх у Пхьончхані. І все-таки із 33 учасників 6 були із Сумської області. Це ми вважаємо дійсно є такий показник того, що наша область є спортивна, що в нас є досягнення, що ми можемо виглядати на всеукраїнському і не тільки, і на міжнародній арені на достойному рівні. Тому, так скажемо, наші 6 спортсменів, які потрапили на Олімпіаду разом з їхніми тренерами, отримали матеріальну допомогу, яку виділила обласна рада, в розмірі 500 000 гривень було розподілено рівними частинами між спортсменами та тренерами. Напевно, це результат все-таки співпраці, так, і облдержадміністрації, як вас, управління, так, і самих спортсменів. Як взагалі відбувається ця співпраця?
Співпраця дійсно налагоджена вже на даному етапі нашої роботи, оскільки управління зрозуміло, що володіє найбільше інформацією, які є проблеми в галузі, куди краще спрямовувати кошти, що принесе найбільший престиж області серед інших регіонів. Адміністрація, керівництво обласної державної адміністрації нас також підтримує, розуміє. І обласна рада прислуховується до обласної державної адміністрації під час формування бюджетних запитів на майбутні бюджетні періоди. Також, що радує, що у нас є підтримка на всіх рівнях обласної ради, як в профільній комісії, в бюджетній комісії, так і загалом всіх депутатів. Також є дуже приємним, що дійсно в обласній раді є представники, які є виходцями спорту, які входять до федерації з видів спорту, і навіть протягом року відбуваються, так скажімо, у нас постійні зміни із знаком «плюс» до фінансування галузі. Тому у нас проблем з цим питанням не виникає. Якщо ця проблема дійсно потребує вирішення, депутати обласної ради завжди нам йдуть в межах своїх фінансових можливостей на співпрацю і завжди нам допомагають. А взагалі, які от проблемні питання от існують нині, з якими ви стикаєтесь постійно? Ну, проблемних питань декілька, але, мабуть, все-таки найбільш вагоме із проблемних питань – це заробітна плата людей, які працюють безпосередньо в спорту. Хоча в 2017 році за ініціативою Міністерства молоді та спорту ставки тренерів-викладачів були підвищені на 2 тарифних розряди, але на даний момент нам, так скажемо, доволі складно утримати тренерський склад в межах області, оскільки ця винагорода за ту працю, яку вони здійснюють, вона є дійсно не настільки значною. Інша дуже глобальна проблема – це взагалі спортивна інфраструктура. Оскільки багато років у нас, так скажемо, було для країни економічно складних і на підтримання існуючої інфраструктури фактично майже не виділялися кошти, а про будівництво нових об'єктів, ну, взагалі, можливо було лише мріяти. Які взагалі спортивні об'єкти плануються відкриватись на Сумщині? Загалом по спортивним об'єктам можна сказати, що зараз розпочинається ряд програм, які будуть сприяти покращенню як існуючої спортивної інфраструктури, тобто будуть передбачати не тільки будівництво, а й реконструкцію або капітальний ремонт спортивних об'єктів. Є вже діючі програми, такі як програма будівництва футбольних полів зі штучним покриттям в регіонах України. В 2017 році ця програма розпочала діяти, була продовжена у 2018 році. Сумська область активно прийняла участь у цій програмі. В 2017 році у нас було заявлено і профінансовано Міністерством регіонального розвитку і будівництва 10 об'єктів. В 2018 році нами була подана заявка на 9 об'єктів, які також були включені до переліку, які отримали фінансування. Договори заключені, розпочато фактично будівництво. Завершення об'єктів планується в цьому році. Тобто у нас в цьому році, як мінімум, буде відкриття 9 нових футбольних полів. 8 з них розміром 42x22, одне розміром 60x40. Також Міністерство молоді та спорту буде виступати головним розпорядником коштів по ряду нових програм, які будуть відкриватися в 2019 році. Це будуть програми по будівництву, реконструкції, капітальному ремонту палаців спорту. Це буде програма будівництва, реконструкції та капітального ремонту плавальних басейнів розміром 50-25 метрів. Зараз очікується вихід постанови з порядку використання коштів. Це будуть багатофункціональні спортивні майданчики, які будуть передбачати мінімум 3 види спорту, щоб вони могли приймати з метою більшого завантаження цих спортивних споруд і їхньою більшою можливістю
використовувати різні види спорту для залучення населення. Також фактично буде продовжуватися утримання спортивної інфраструктури в належному стані, відповідно на всіх етапах. І будемо сподіватися, що можливо ще в нас якісь будуть глобальні проекти в цьому році. Зараз відбуваються переговори із керівництвом фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з київським про передачу лижеролерної траси в селі Гнилиця, в урочищі Гнилиця, яка перебуває на їхньому балансі, з метою приведення її в належний стан, здійснення капітального ремонту, для того, щоб ми вже традиційно приймаємо всеукраїнські змагання на цій трасі, хочемо зробити її сучасною, яка відповідає міжнародним вимогам, проводити всеукраїнське, можливо, в перспективі міжнародні змагання. Які вже результати і напрацювання маєте роботи за перший квартал? Спортсмени Сумщини гідно представляють область на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Станом на 1 квітня 2019 року нашими спортсменами вже завойовано 265 медалей, в тому числі 93 золотих, 86 срібних та 86 бронзових на 49 всеукраїнських та на 6 міжнародних змаганнях. Тобто ми бачимо по результатам першого кварталу, що якщо тенденція буде зберігатися, то у нас знову ж таки по результатам року буде тенденція на збільшення завойованих медалей за 2019 рік, як і в 18-му порівняно з 17-м. З початку року також в області підготовлено 5 майстрів спорту України та 2 чоловіки отримали звання заслуженого тренера України. В області продовжується виплата 30 іменних стипендій голови обласної державної адміністрації, причому що в 18-му році ця виплата значно збільшилася до 150% для старших вікових категорій спортсменів від мінімальної зарплати станом на початок року, до 120% для середньої категорії і для молодших наших спортсменів 100% від мінімальної заробітної плати. Стипендія призначається по результатам, отриманих за попереднє півріччя спортсменами області. По трьом віковим категоріям, як я вже озвучив, 7 спортсменів в кожній віковій категорії обирається з олімпійських видів спорту і 3 спортсмени з неолімпійських видів спорту. За результатами засідання комісії формується список, видається розпорядження голови ОДА, і наші кращі спортсмени протягом півроку отримують стипендію голови обласної державної адміністрації. Тобто це такий стимул, так? Це стимул для того, щоб зберегти наші ключові лідируючі позиції в спорті. Таке стимулювання. А які ж плани на наступний квартал, взагалі, які плани на 2019 рік? Що б хотілося реалізувати? Які цілі перед собою ставити? Ну, основною ціллю все-таки ми знаємо, що все повинно здійснюватися своєчасно. Да? У нас найбільший такий спортивний захід і найпрестижніший – це планується 22-гі Олімпійські ігри в місті Токіо у 2020 році. Міністерство молоді і спорту вже виданий наказ, яким затверджений список кандидатів на участь у Олімпійських іграх 2020 року. Ми також задоволені тим, що до цього списку потрапили 6 наших спортсменів з різних видів спорту. Також ми вже на процесі формування бюджетного запиту на 2019 рік розуміли, що в нас будуть спортсмени, котрі будуть претендувати на участь в Олімпійських іграх. І також за погодженням з обласною радою виділені кошти в сумі 500 тисяч гривень для здійснення якісної підготовки кандидатів на участь у Олімпійських іграх 2020 року в місті Токіо.
Тобто плани амбітні, так? Плани амбітні. Ми сподіваємось, що все-таки з шести хоча б декілька спортсменів потрапить на Олімпійські ігри і приїдуть звідти не з пустими руками. Дякую вам, Олександр Миколайович. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Бажаємо нашим спортсменам так перемог і нехай вони нас радують своїми досягненнями.